Це ж підсумкові вісті, а це означає, що час послухати голос регіонів, яким говорить Андрій Козлов. Привіт, друзі! Схоже, що цього тижня з локдауну вийшла не тільки Україна, але й зима. І цьогорічний січень компенсував нам брак снігу в усі минулі роки. Неабияк засипало Одесу, хурделило так, що не витримували навіть дерева. Через обриви ліній десятки вулиць залишились без світла, встав громадський транспорт, а на дорогах утворились величезні затори. Але хіба це перепона, коли дуже хочеться на пляж? І не про саму лише погоду будемо говорити сьогодні. Мене звати Андрій Козлов, це «Вєсті з полей», і ми починаємо. Минулої неділі у Харкові згадували покійного мера Геннадія Кернеса. Людиною він був специфічною. В Італії працює і метро, в Італії працює і трамвай, і все, в Італії працює. Тільки там вже ніхто не їздить, кажеться. Там одні трупики вже. Тож і 40 днів із часу, як сам Адольфович перейшов у цей стан, мешканці міста відзначили досить незвичайно. Кілька десятків машин ввечері 24 січня зібрались на парковці біля стадіону «Металіст» і вибудувались у фігуру, що нагадує пальці, складені у латинську літеру «В», тобто «Вікторі» – «Перемога». Знак, який дуже полюбляв показувати сам Кернес. Не залишився осторонь і старий приятель покійного Михайло Добкін. Він, як відомо, намилився у мери Харкова, тож вирішив поєднати приємне з корисним і попіаритись на пам'яті Кернеса. Тож записав тужливий передвиборчий ролик. Вместе з харківчанами ми добились больших результатів. Харків ми всі любимо, це наш рідний город, і тому ми його будемо захищати везде і завжди. Я ніяких прийомників не готовлю, тому що не вважаю необхідним по часу. Я вважаю, що Михайло Добкін – хороший управлінець. Ну що сказати, краще Геннадія Адольфовича цей ролик, мабуть, ніхто не прокоментує. Ну це просто пост***ня якась. Втім, якщо відкинути те, як ставився Кернес в останні роки до політичних амбіцій Добкіна, а в нього він, м'яко кажучи, не дуже вірив. Михайло Добкін – християнським кем-то, соціалістом, комуністом. Михайло Добкін може проявитися в своїй квартирі, не більше. То із впевненістю можна сказати лише одне. Добкін записав просто такий ідеальний кліп для гурту «Бумбокс». І нехай пробачать нас музиканти. Мать би хоча б где, з ким ти? Тепло літав я на твоїй планеті. Слать би тобі конверт, кокерді, кубики за льда прямиком нікуда. Ті, хто цікавляться спортом, а зокрема змішаними єдиноборствами, не могли не чути про нокаут, у який легендарного Конора Макгрегора нещодавно відправив Дастін Пор'є. І ось що я вам скажу. В Ізюмі на Харківщині не гірше. Може не так дорого, але точно не менш епічно. Під час засідання міської ради побились Денис Штейман з ОПЗЖ та Анатолій Житков з «Нових облич». Депутати щось бурхливо обговорювали, і коли Штейман підійшов із телефоном надто близько до свого колеги, тому це не сподобалось, і він спробував вдарити ОПЗЖ-опера. А потім депутат від «Нових облич» пропустив лівий хук по своєму таки новому обличчю. Червоноград на Львівщині, схоже, також вирішив бути у тренді, і тамтешні депутати теж спробували влаштувати бійку. Почалось все зі словесної дуелі «Слуги народу» Дмитра Даренського та ЄСівця Петра Остапюка. Мені одному здається, що у цьому діалозі чогось не вистачає. Ось так було б краще. Та зрештою, коли словесні аргументи закінчились, заговорили кулаки. Втім, після обміну ударами дуелянти, мабуть, оцінили сили одне одного і вирішили розійтись нічиєю. Так що шоу не вийшло. Хоча найбільше тут потішила не бійка, а коментар іншого депутата Степана Дмуховського з «Батьківщини». Ось так, виявляється, мандат на мордобій є в депутатів лише Верховної Ради. Але годі про сумне, давайте поговоримо про щось більш приємне. Ну, хоча б про Житомир. Туди цього тижня завітав Ілон Маск.
That's unreal. Ну добре. Ілон Маск був не справжній, а картонний. І його туди вирішили звозити журналісти одного з українських каналів. Ну, бо ж президент кликав, містяни переймаються. Президент запросив Ілона Маска. Що ви покажете Ілону Маску? Тож штучного мільярдера поводили по місту, показали музей космонавтики та познайомили із місцевими мешканцями. Що? Як це він? Не Зеленський, а той другий сидить там. Чи Зеленський, чи? Принаймні, картонному Маску Житомир, схоже, дуже сподобався. Чим от Житомирщина, Житомир безпосередньо, може бути цікавим для Ілона Маска? Тож у Житомир пану Ілону можна сміливо приїжджати. А дорогою, до речі, було б непогано заскочити у Чернівці і подарувати містянам новий гіперлуп. Бо старі гіперлупи там вже геть негодні. Заразу вище. Накупляють гімлай. Їдьте, як хочете, водітелі. Кредит собі тут нерви збігайте. Питань виникає дійсно багато, тому пояснюємо. Це водійка одного з місцевих тролейбусів намагається саморобним смолоскипом відігріти деталі машини, що через мороз, певно, відмовилась їхати. Тролейбус таки поїхав, а українці наочно побачили, як в нас виглядає, ну ця, як її? Digitalization. Ну а в мене на сьогодні все. Дивіться у майбутнє впевнено і не забувайте про минуле. З вами був Андрій Козлов і Вєсті з Палєй. Побачимось.